продавали браслети, співали, танцювали, аби назбирати для Збройних сил України. Учні Луцької гімназії номер 4 імені Модеста Левицького принесли волонтерам штабу «Ангар» 8,5 тисяч гривень. Трішки батьки додалися, так що, будь ласочка, отримайте цю допомогу, хай ця краплиночка хоч збереже життя і здоров'я наших захисників. Дуже дякуємо. Діти хотіли потрапити на екскурсію волонтерським штабом, однак почалася повітряна тривога. Тож ангарівці пообіцяли показати благодійникам свої робочі місця наступного разу.